сьогоднішній акції беруть багато людей, які є не тільки представниками там якихось громадських організацій, просто звичайні громадяни, а беруть участь в тому числі і представники української культури, які чітко усвідомлюють, що позбавлена в майбутньому Україна української мови, це випалена земля. І можна було б іншого разу і не прийти сюди, але після підписання цього закону все чіткіше усвідомлюється сам курс цієї жлобської диктатури. І вся проблема полягає в тому, що культурну інтелігенцію, культурних діячів ця влада просто штовхає до радикалізму, просто штовхає до відкритого протесту, штовхає до відкритих дій, і в тому числі звичайних вуличних дій. І в цьому, я думаю, є ознака нашого часу, ознака сьогоднішнього моменту.